Перші 25 детективів Національного антикорупційного бюро склали присягу. І президент сподівається, що Верховна Рада трохи полегшить їм роботу. Заборонить відпускати під заставу держслужбовців, підозрюваних в корупції. Про це Петро Порошенко сказав на зустрічі з детективами. Запропонував їм насамперед звернути увагу на енергетику, експорт, акцизи, повернення ПДВ та неефективне управління державним майном. Серед пріоритетів назвав також боротьбу з контрабандою та політичною корупцією. Мені приємно, що ви є справжній спецназ. Спецназ, який суспільство найняло, навчило, довірило і відрядило на боротьбу з корупцією. Працюйте без оглядки на обличчя, посади, погони. Думайте лише про нашу Україну. І нехай вас бояться хабарники. Страх і совість, закон і право. Ось що вам дозволить подолати корупцію.